просто на самом подруге. П'ять учасників Орловської походи до річки сформували свій стартовий розпорядок. Зверніть увагу, коли будуть стартувати, вони всі сірі, тільки різних відтінків. Такий заїзд рідко можна зібрати, в даному випадку класичний за масою і до річки на дистанцію 1600 метрів. Традиційна машина прискорюється, коні швидше їдуть. Стартуємо. Лідирує Вільнюс. Стоїть Вільнюс. Подолав за 3 хвилини 10,3 секунди. На другому місці Хомка Юкрейн, народжена в кодіному репродукторі рода, власник. Камера работает в режиме приоритет выдержки. Мы указываем выдержку. 1/60 доли секунды на 2 камера самостоятельно подберет нужную диафрагму. Все готово.